17 березня Київ став центром зустрічі понад 250 представників українського та світового арбітражу. Конференція під назвою «Міжнародний арбітраж. Нові зміни» присвячена 25-річчю Міжнародного комерційного арбітражного суду при ТПП України відбулася за підтримки юридичної фірми «Василь Кісіль і партнери» та під егідою «Юнцітрал». Обговорювали роль комерційного арбітражу у судовій системі країни, нові світові тренди у галузі права та досягнення МКАС при ТПП України. Надзвичайно важливий захід, тому що насправді Україна показала, що вона є одним з потужних центрів міжнародного комерційного арбітражу з величезним інтелектуальним потенціалом. Зараз насправді для всіх міжнародних судових інстанцій є серйозний історичний виклик, наскільки вони спроможні справлятися з тими справами, які ставить перед ними сьогодення. Це і питання і агресії, і військових конфліктів, тому що ми ведемо безпрецедентну кількість судових справ в міжнародних судах, в тому числі в комерційних судах. Сьогодні МКАС розглядає чи не найбільше зовнішньоекономічних спорів. Так, за минулий рік арбітражний суд при ТПП України виніс рішення майже по 500 справам. Участниками этих дел стали представители бизнеса больше 110 стран. В нашем международном коммерческом представлены как украинской стороной, так и зарубежной. Причем больше 50% арбитров – это представители зарубежных стран. Мы заняли такую дуже серьезную нишу, особенно в Центральной и Східній Европе, щодо розгляду спорів. У нас дуже мало відмін наших рішень, тобто і дуже мало оскаржуючих. Говорили на конференції і низку актуальних проблем міжнародного комерційного арбітражу. Це і низька правова культура, і деколи нерозуміння суті арбітражу, навіть з боку державних органів. Якби в нашому законодавстві був все-таки більш зафіксований принцип ефективного виконання рішення міжнародних арбітражних судів, це не проста проблема. І її треба вирішувати не тільки доктринальним шляхом. Яке значення мало б, якби наш законодавець звернув увагу на те, щоб прийняти відповідні норми, пов'язані з підтримкою самого арбітражу. Ми знаходимося в тісній співпраці з керівництвом МКАС, і Міністерство юстиції буде прикладати всі зусилля для того, щоб в Україні міжнародний комерційний арбітраж розвивався і ставав сильнішим. В цілому Захід підтвердив, український міжнародний арбітраж займає авторитетне місце у світовій спільноті.